треба нарешті, у нас є відповідні законопроекти в парламенті, відмінити взагалі для корупційних злочинів, для звинувачених корупційних злочинах, для чиновників можливість виходу під заставу. Це, в принципі, має бути скасовано на законодавчому рівні. Друге, що має бути зроблено, мало бути в свій час ухвалений закон про люстрацію, який пропонувала «Свобода». І тоді оці всі судді, корупціонери, про які теж говорилося, в них би, в принципі, сьогодні вже давним-давно би не було. У нас би дійсно була б оновлена судова система, де такі, в принципі, неможливі були б речі відбуватися. І нам треба було б так само ухвалити закон, який ми пропонуємо, щодо того, щоб унеможливити в країні цю ситуацію ганебну з чиновниками з подвійним, потрійним громадянством. Це взагалі просто нонсенс, це порушення Конституції, це порушення законів, і це ганьба для нашої країни. Так само давним-давно цьому треба було покласти край.